Бути завжди на поготові. На Прикарпатті розпочалися навчання офіцерів тероборони. Півсотні чоловіків та жінок на тиждень залишили своє цивільне життя, аби поновити свої бойові навички та командирські якості. Будуть проходити заняття по тактичній, медичній, вогневій підготовці, інших предметів індивідуальної підготовки. Сьогоднішнього дня після обіду розпочинаються вже роздільні самі тренування з переходом спільнішими тренування і закінчується команда штабними тренуваннями, в ході яких особовий склад управління як батальйонів, так і бригади опанують управління своїми підрозділами, виконання функціональних обов'язків згідно своїх посад. Триватимуть навчання до 8 серпня. Особлива увага приділятиметься індивідуальній підготовці кожного офіцера запасу, адже саме вони будуть в подальшому формувати кістяк батальйонів та бригади територіальної оборони Прикарпаття. Командир взводу Андрій Мацьків наголошує, надважливим є поновлення бойових навичок, адже його, як резервіста, можуть у будь-який момент викликати на службу. Ми віддаємо собі належне про те, що наша держава воює. У нас ідуть втрати, ми майже кожного дня бачимо про втрати. Ну, на щастя, деколи просто поранення, але так само і загибелі наших хлопців. Ми повинні бути готові в будь-який момент, не просто на словах, а ефективно, зі зброєю в руках, злагодженими діями захистити свій дім, захистити Україну. І я, як батько, це мій обов'язок, щоб мої діти росли на мирній території. Четверо резервістів вирішили під час навчань підписати контракт на службу в теробороні. Обласні посадовці стверджують, необхідно збільшити кількість прикарпатців, які зголошуються на контракт у резерві. Для цього вони планують покращити матеріально-технічне забезпечення батальйонів, зокрема, оновлення систем зв'язку. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.